Скільки коштує коливання на біржі найбагатшим людям світу, як виглядає перший у світі космопорт і де щороку відбувається фестиваль близнюків та трійнят. Про це та інше далі в нашому огляді. Найзаможніші люди планети за день втратили 18 мільярдів доларів. Збитки 10 товстосумів через падіння фондових індексів у США порахував Forbes. Найбільше постраждав найбагатший на планеті власник компанії Amazon Джефрі Безос. Його статки зменшилися на 3,5 мільярди доларів. Засновник Facebook Марк Цукерберг втратив трохи більше як 3 мільярди доларів. А гендиректор холдингу, що об'єднує люксові бренди Бернар Арно, 3 мільярди. Трамп Тауер на Обама-авеню у Нью-Йорку пропонують перейменувати ділянку вулиці, де розташований хмарочос чинного президента, на честь колишнього очільника держави. Таку петицію підписали 300 тисяч американців. Її авторка Елізабет Ровін каже, зареєструвала пропозицію як жарт, щоб насолити Трампу, бо він постійно критикує попередників. Тоді як досягнення адміністрації Обами, на думку Ровін, варто увіковічити. Утім, задум активістки втілити неможливо. За законами Нью-Йорка, міські вулиці можна називати лише іменами людей, які померли щонайменше за 2 роки до того. Учені на крок наблизилися до подолання лихоманки Ебола. Конголезькі лікарі протестували 2 експериментальні препарати. Завдяки ним смертність серед пацієнтів упала до 10%. Тепер розробку випробують на всіх інфікованих. Нині Конго та низка африканських країн борються зі спалахом Еболи. Від часу відкриття хвороби у 1976 році від неї померло близько 20 тисяч недужих. Французький спайдермен вдерся на хмарочос у Гонконзі і вивісив плакати з закликом до миру. На транспаранті прапори Китаю та Гонконгу, рукотискання на білому тлі, символ примирення і смайлик. Підкорювача хмарочосів звати Ален Роберт. Рюк на фасаді споруди з завишки 283 метри він робив без страхування. Каже, хотів посприяти вирішенню кризи в регіоні. Адже від весни в Гонконзі не вщухають протести, а Китай стягує до кордону з автономним регіоном війська. Перший у світі космопорт представили в американському штаті Нью-Мексико. Комплекс має 3 поверхи, центр управління проектами і зал очікування для пасажирів. Власник – компанія Virgin Galactic, яка вже наступного року планує відправити туристів у космос. Пасажири зможуть подивитися на планету з висоти 100 кілометрів. Квитки придбали кілька сотень людей, зокрема Леонардо Ді Капріо і Джастін Бібер. 1500 близнюків, трійнят і четвернят з'їхалися на фестиваль до Франції. Влана комуни Плекадек влаштовує цей захід 25 років поспіль. Започаткувала його місцева очільниця, яка має доньок-близнючок. Цьогорічне свято зібрало гостей з багатьох країн, хизувалися креативними костюмами і ділилися досвідом, як вдало скористатися схожою зовнішністю. Для учасників влаштували парад, розваги та дискотеку.